Друзі, вітаю. Ми дуже багато вам розповідаємо про все, що має бути в аптечці, звичайно, цивільної людини та в аптечці військового. Сьогодні ми розповімо про ножиці. Вони бувають різні, але це все ніщо у порівнянні ось з цим. Це ножиці Лазерман, які нам дали потримати в руках Мілітарія ПЛ, і ми хочемо показати їх вам. Це просто неймовірна якість, яка допоможе парамедикам та рятувальникам швидко виконувати свою роботу. Ножиці розкладаються. Ось ви бачите. Рукоятка така, що не ковзає, абсолютно ергономічна. В ножицях є стропоріз. Ось ви бачите, який він. В ножицях є ось такі кусачки, які дуже швидко допоможуть парамедикам, наприклад, вивільнити палець постраждалого від кільця, допоможуть розрізати будь-яку проволоку, допоможуть впоратися з будь-якими металевими предметами, які не мають бути на тілі людини, коли людина отримує допомогу. Ножиці оснащені ще, тут є лінійка, ви бачите, і тут така заточка, що вона впорається будь-якою тканиною. Це можуть бути джинси, це можуть бути стропи, це можуть бути тканина будь-якої щільності. Ну, це настільки класна, якісна річ, що ми хочемо вам... Ой, забула ще сказати, для вивільнення людини, наприклад, при ДТП з автівки, тут є склобійник ще на ножицях, що значно зменшує час отримання допомоги, надання допомоги людині при дорожньо-транспортних пригодах. І класно те, що ножиці складаються, і їх можна вкласти ось в такий компактний чохол. Вони дуже щільно в нього вставляються, і їх можна розмістити будь-де для зручності, де буде зручно парамедикам або рятувальникам. Ми дуже вдячні Мілітарія ПЛ за те, що вони познайомили нас і дали потримати в руках такий унікальний інструмент. Посилання на Мілітарію ПЛ, де ви можете ці ножиці придбати, ми залишимо в коментарях. Друзі, і ще ми залишимо вам посилання в описі цього відео на телеграм-канал. Ви зможете там замовляти будь-що із сайту Мілітарія ПЛ. Там україномовний менеджер, який допоможе вам сформувати ваше замовлення. Для військових та волонтерів діють знижки. І все це логістично дуже зручно доїде до України, а далі новою поштою до вас швидко, якісно і дуже класно.